Своєрідний Чорнобиль у Кам'янському. На Дніпропетровщині уже чверть століття занепадає колишній радянський завод з переробки урану. На щастя, поки що тут нічого не вибухає. Але радіаційний фон споруд зашкалює. Понизити небезпеку береться Євросоюз, який збільшить фінансову підтримку необхідних заходів. До 2017 року вона складатиме майже 10 мільйонів євро. Що побачили представники ЄС на території хімзаводу і що змусило їх допомогти? Далі Юлія Красовська. Колишній придніпровський хімзавод – це близько 300 гектарів з відходами небезпечного виробництва, що накопичувалися майже півстоліття. Їх частково успадкувало державне підприємство «Бар'єр», яке останні три роки ніхто не фінансує. Решта території подрібнена між 50 приватниками. Тисяча працівників цих контор щоденно під загрозою. Превышение порога вступает в действие принцип радиационной безопасности. От таких вещей надо находиться как можно дальше. І сматуватися як можна швидше. Цехи з виробництва уранового концентрату мають найбільше радіаційне забруднення. Тут закінчувався цикл первинного збагачення уранової руди. На початку 90-х він зупинився просто під час виробництва. За державними програмами будівлю не ліквідували через брак коштів. Тут до сих пор в ємкостях остатки продукту лежать. Уранил, закись, окись урану. Существует, во-первых, опасность разрушения. Прежде всего, это хвостохранилище Днепровское, которое находится 800 метров от уреза воды. То есть при аварии на данном участке может быть очень серьезная катастрофа, даже не в пределах Украины, а она может затронуть весь Черноморский бассейн. Два роки тому розробили стратегію реактивації та реабілітації виробничого майданчика колишнього ОПХЗ. На це ЄС виділив більше мільйона євро в рамках співробітництва з ядерною.